Титулований український борець Семен Новіков змінив спортивне громадянство. Олександра Петракова затвердили головним тренером збірної України з футболу. Гарбінія Мугуруса встановила історичне досягнення, тріумфувавши на підсумковому турнірі WTA. Раніше він боровся за Україну, тепер ж виступатиме під болгарським стягом. Чемпіон Європи з греко-римської боротьби Семен Новіков змінив спортивне громадянство. 23-річний харків'янин продовжить кар'єру, представляючи Болгарію. Новіков був головним конкурентом Жана Беленюка у боротьбі за путівку на Олімпійські ігри у Токіо 2020. Однак до столиці Японії вирушив саме Жан, який у підсумку завоював золоту нагороду. У лютому 2020-го Семен сенсаційно тріумфував на чемпіонаті Європи у Римі, здолавши у фінальній сутичці вагової категорії до 87 кілограмів досвідченого угорця Віктора Лоренца. Тепер без приставки ВО. Українська асоціація футболу затвердила Олександра Петракова головним тренером національної збірної України. Напередодні у будинку футболу пройшло засідання виконавчого комітету УАФ, на якому і було прийняте відповідне рішення. Із 64-річним фахівцем Українська асоціація футболу підписала угоду до 30 грудня 2022 року, тобто до завершення чемпіонату світу у Катарі. Щоправда, синьо-жовтим ще належить відібратися на Мундіаль через стадію плей-офф. Також у контракті прописана опція пролонгування до 30 липня 2024 року, до завершення чемпіонату Європи. Кандидатуру Олександра Петракова виконком УАФ затвердив одноголосно. Переписала історію. Гарбінія Мугуруса стала першою іспанською тенісисткою, якій вдалося тріумфувати на підсумковому турнірі WTA. У фіналі у двох сетах вона розправилась з представницею Естонії Анет Контавейт. Матч тривав понад півтори години. За цей час Мугуруса оформила два ейси та взяла 5 геймів на прийомі. Як результат 6-3, 7-5 на користь іспанки. Для Гарбіні цей трофей став 10-м одиночним у кар'єрі. За підсумками WTA Finals Мугуруса піднялася на третю сходинку світового рейтингу. Нині мене переповнює щастя, і я відчуваю полегшення, адже на самому початку турніру мені було дуже важко. Однак я зуміла зібратися та дійти до кінця. Ця перемога для мене дуже багато означає. Саме нею я довела сама собі, що можу обігрувати топових гравчинь світу. Тож вважаю, цей сезон став найкращим у моїй кар'єрі. Переносимося до Франції. Саме тут, у невеличкому місті По, перша ракетка України Сергій Стаховський пробився до чвертьфіналу челенджера із призовим фондом майже у 90 тисяч євро. 35-річний киянин у складному матчі виявився сильнішим за господаря змагань Дана Адеда. Поєдинок тривав майже дві години. За цей час Сергій виконав 8 ейсів, припустився 5 подвійних помилок та реалізував 6 із 9 брейкпоінтів. Відтак 6-4, 4-6, 6-4 на користь українця. Запутів у півфінал турніру Стаховський посперечається із Норбертом Гомбошем із Словаччини. Повернулися на батьківщину із чималим доробком цінних металів. Минулої ночі збірна ліги ТМС прилетіла до Борисполя за Абу-Дабі, де пройшов чемпіонат світу із бразильського джиу-джитсу. На світовій першості Україну представляли 16 спортсменів. У підсумку наші співвітчизники завоювали 9 нагород – 4 золоті, 2 срібні та 3 бронзові. Медалі найвищого гатунку підкорилися Ростиславу Мартинюку, Варварі Бондаренко, Марії Полторак та Олександрі Яковенко. Також на турнірі в Об'єднаних Арабських Еміратах виступали президент ліги Шай Гутман та віце-президент Сергій Погосян. Соревнування дуже високого рівня. Я перший раз на міжнародній арені виступав, одразу на чемпіонаті світу. Дуже великі категорії. У мене в категорії був 31 чоловік. Тобто я провів 4 схватки і всього лише бронза, к сожалению, да, проіграв в 4-й схватці в полуфіналі бразильцю з невеличким преимуществом. Будемо працювати далі. Це було круто. Эмоции у меня переполняли, до сих пор, я думаю, переполняют. У меня все болит, все тело болит от этих эмоций. Адреналин просто выплескивается. И переживал за всю команду, за всех ребят. Все ребята были очень молодцы, боролись до конца. Многие получили медали. Есть, которые не получили, но все равно были умнички, молодцы.
Василь Ломаченко залишився шостим. Денис Берінчик втратив одну позицію. Міжнародна боксерська федерація оприлюднила оновлений рейтинг легкої ваги. Український екс-чемпіон світу за версіями WBC, WBA та WBO, як і раніше, посідає шосту сходинку у табелі про ранги IBF. Натомість Берінчик опустився із сьомого на восьме місце, пропустивши перед собою домініканця Мітчела Ріверу. На першій сходинці рейтингу йде майбутній суперник Теофімо Лопеса, австралієць Джош Камбосос. Форвард Дніпра травмувався та не зміг продовжити гру. Ретельне медичне обстеження показало, що у Боброва перелом заднього краю великогомілкової кістки без зміщення. Відтак, у 2021 році на майданчик баскетболіст вже не вийде. Бобров був включений до розширеного складу збірної України на кваліфікаційні матчі до Чемпіонату світу проти Грузії та Північної Македонії, які відбудуться 26 та 29 листопада, відповідно. Оформили ювілейну 10-ту звитягу поспіль. У NBA Фінікс продовжив свою неймовірну переможну ходу у регулярному чемпіонаті, здолавши Даллас. Гойдалки у рахунку не припинялися впродовж усього матчу. До заключної чверті саме Маверікс підходили з перевагою 5 очок. Однак господарі спромоглися перехопити ініціативу та у підсумку тріумфувати 105-98. Найкращим гравцем став захисник Фінікс Девін Букер, який набрав 24 очки та зробив 9 підбирань. У східній конференції Санс йдуть другими, Даллас тут шостий. Натомість у іншій заокеанській лізі НХЛ Сіетл зазнав 5-ї поразки поспіль. Цього разу кривниками кракенів став Чикаго. Блек Хоукс краще розпочали гру. У першому періоді Сет Джонс вивів гостей вперед, а у другому Алекс Дебрінкет подвоїв перевагу Чикаго. Заключна 20-хвилинка розпочалася із бійки. Визначити сильнішого на кулаках взялися Яні Гур та автор другої шайби Дебрінкет. Після того ж, коли емоції вщухли, команди потішили глядачів ще 4 закинутими шайбами. Як результат, 4-2 на користь Чикаго. У західній конференції Black Hawks 13-й, Seattle тут 15-й.